Свято пісні та танцю влаштувало в Івано-Франківську Міністерство внутрішніх справ України. Родзинка розважальної програми – виступ академічного ансамблю пісні і танцю Нацгвардії України. Київські артисти представили сонні номери, композиції у виконанні хору та хореографію. Також на сцені драмтеатру виступали місцеві юні таланти, а в холі діяла виставка-продаж сувенірної продукції. Всі виручені кошти організатори мають намір спрямувати на потреби бійців АТО. Подарунків дочекаються і діти зі сходу України та люди, які постраждали внаслідок бойових дій і залишилися без домівок. Загалом подібні концерти відбудуться у трьох західних областях України. Перед тим ми були в Тернопільській області, і зараз під егідою Міністерства внутрішніх справ України ми здійснюємо гастрольний тур по Західній Україні. Це Тернопільська, Івано-Франківська і Львівська область під гаслом «Україна єдина, Боже, дай нам єдність». Мета цього заходу – це залучити якнайбільше людей, спонсорів для того, щоб допомогти нашим бійцям, які в зоні антитерористичної операції захищають Україну, діткам, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, щоб і Миколай їх не забув, і новорічні, і різдвяні свята, щоб люди могли з Західної України допомогти людям, які на Східній Україні. Ну, а ми, як сказали нам в Тернопільській області, ми як воїни світла, піснею, танцем мусимо підняти і бойовий дух, і підняти у людей різдвяний новорічний настрій, і нагадати, що Схід і Захід завжди неподільні, завжди разом.